Не дай Бог нікому. Це було взагалі. Ми тягали воду, я по 5 разів ходила на третій етаж, на четвертий. Дуже тяжко нам було. Я ще сама, вже старенька, діти за кордоном всі. А я тягала воду. Ну... Пані Світлана не може стримати сліз, коли розповідає про життя без води у буквальному розумінні цього слова. Через терористичний акт росіян на Каховський ГЕС 2 місяці Марганець жив без централізованого водопостачання. Люди рятувалися привозною. За добу розбирали до 700 кубів води. Цілий день я носила воду, тому що я сама, я була, носю по 2 баклажки, а там всього 10 літрів. Представте, а 10 літрів – це нічого. Тільки чую, що ну, зливають, і я біжу. Діти питають, бабушка, що ти робиш? Я кажу, воду носю. Одна вода в голові. Та вже сьогодні для місцевих жителів водний квест завершено. У місті нарешті вода потекла з кранів. Прозора вода, хороша вода. Ну, слава Богу. Водопостачання відновили завдяки альтернативному водогону. Його збудували з нуля, проклали більше 7 кілометрів труб та звели насосну станцію. Воду беруть з Миколаївського водосховища. Цей водогін забезпечуватиме водою 35 тисяч жителів Марганецької, Мирівської та Томаківської громад. Вона технічна. Довести її до питної якості нема такої технологічної можливості. Але вона проходить очистку, знижараження гіпохлоридом натрію і подається в мережу. У зневодненому місті за 2 місяці люди неабияк натерпілись. І зараз, попри відновлення централізованого водопостачання, пані Тамара має вдома постійний запас – до 300 літрів води. Її тримає у ванні. Без води складно. Ви бачите, умови, що гає попрати і помити посуд, і, як кажуть, і... приготувати їсти, а особливо, якщо сім'я, діти, то це взагалі я не дуже складно. Чи будете ви витрачати ці запаси, як ви морально? Ні. Не готові? Ні, не готова. Вода зі скважини, вона, ми вважаємо, що вона ж як природна така, то ці запаси перетримують. У Марганці продовжують підвозити воду до пунктів видачі, але вже сьогодні тут ажіотажу немає. Пан Андрій поки що не бирає привозну, бо каже, ту, що в системі, може використовувати не для всього. Солюнувата трохи. Це береться для того, щоб там, ну, руки обмити, умитися, голову помити. Ну, то вода ж з Ніколаївки йде. Це ж з флях мені вистачає на 2 дні. Ну, на, з жінкою двох. Звісно, менше, ну. Уже посуду такою, ну, миєш, той, що йде зараз, ну. В системі там. А так, це так, умитися, самому обмитися. Водопостачання з Миколаївського водосховища організували тимчасово, розповідають у водоканалі, доки триває будівництво головного магістрального водогону. Його тягнуть із Запоріжжя, а це понад 150 кілометрів. Завершити роботу планують вже до кінця року. Тоді місцеві матимуть в кранах і питну воду. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ігор Лисковець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.